Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація Олександром Березою за одного з діючих нардепів, який балотується цьогоріч повторно. Про це йдеться у витязі з єдиного реєстру досудових розслідувань. Дивіться, я думаю, що оскільки ми зараз знаходимося у виборчому процесі, і коментувати цю ситуацію не вдасться без визначення там тих чи інших осіб, які є кандидатами в народні депутати. Я думаю, що більш правильніше буде її цю ситуацію відкоментувати вже після того, як відбудуться 21 липня вибори до Верховної Ради України. Речниця прокуратури Валерія Власова телефоном говорить, що до виборів не коментуватимуть ситуацію. Звертаємось до спостерігачів громадянської мережі «Опора». Проблема заключається в тому, взагалі полягає в тому, що в принципі ця підтримка, вона часто стосувалась з точки зору взаємодії як народного депутата, так і представника органів місцевого самоврядування. Тому притягати ми чого не зверталися, тому що доказова база дуже маленька, щоб довести взагалі, що він власне агітував чи допомагав саме в агітаційних заходах. На якихось організованих заходах з точки зору як кандидатом Береза рідко був, або взагалі був нами не зафіксований. Тому, власне, якщо ми єдине, що спостерігали, все ж таки більше таке суб'єктивне розповсюдження його в Фейсбуці, на його власній сторінці, де це можна розцінити як агітацію, але з точки зору заявників ми не виступали, і відповідальність взагалі за це, за таку, це і адміністративна.